Уряд Вірменії не скасує рішення про підвищення цін на електроенергію, однак надасть компенсацію малозабезпеченим. Про це заявив прем'єр-міністр країни. Протестувальники розходитися не збираються. Вони закликають усіх громадян щодня з 21 по 22 годину вимикати електроенергію вдома. Лише одна година на добу може суттєво вдарити по енергетичних компаніях та змусити їх піти на поступки, так вважають активісти. Нагадаю, протести проти підвищення цін на електроенергію охопили вже 5 міст. Ситуація у Єревані спокійна. На проспекті Баграмяна барикади зі сміттєвих баків, біля них чергують активісти. Поруч вишикувались правоохоронці. Окрім зниження тарифів, люди вимагають реформувати енергетичну галузь, яку повністю контролюють російські монополісти.